У вівторок у залі засідань виконкому відбулася апаратна нарада при міському голові. У вступній промові Юрій Фомічев приділив увагу підготовці шкіл до нового навчального року та декілька слів сказав про святкові лінійки з нагоди Дня знань. А далі підняв питання про нагальні проблеми, зокрема, пріоритетним питанням на найближчий час є зовнішнє освітлення міста. Діти пішли до школи. Відповідно, наші діти відвідують позашкільні навчальні заклади. І завжди родзинкою Славутича було можливість відвідати якомога більше цих закладів в безпечних умовах. Зима, як завжди, прийде несподівано, неочікувано, і день буде суттєво менше. Якість зовнішнього освітлення – пріоритет номер один на цей сезон. Відповідну нараду ми вчора провели з електромережами. Подивимося, як відреагують. Завершується реконструкція в Білгородському Невському кварталі. Там ще тривають налагоджені роботи. Я сам мешкаю в Невському. Я розумію, що некомфортно, коли відключено зовнішнє освітлення ввечері, вночі, на прилеглій території. Ну, темно. Темно, небезпечно, і це не подобається людям. Треба набратися терпіння. Найближчим часом ця частина реконструкції буде завершена. Навіть домовились з підрядником, всупереч проєкту, на наше прохання, вони частину кабельної продукції перенесуть в землю, те, що нам не подобається з точки зору естетичного вигляду, ми приберемо під землю. Не оминув увагою і фейкові повідомлення в інтернеті щодо ситуації навколо магазину «Сюрприз» та приміщення Даугави. Перший приклад, який я хочу навести, це вся та політика, по-іншому це назвати не можна, яка відбувалася навколо оренди магазину «Сюрприз» і тягнулася вже більше року. Врешті-решт завершилася абсолютно логічно. Нема сьогодні потреби в оренді під непродовольчі товари, принаймні в Славутичі, для розширення цієї сфери послуг. Не приходять інвестори, не приходять підприємці на цей ринок. Ринок занадто малий. Але навколо цього розігралась ціла епопея, як же непрозоро і незаконно веде себе влада, орендна комісія, намагаючись передати в оренду єдиному учаснику конкурсу єдиний об'єкт. От є один учасник, є один об'єкт, але влаштували, я ж кажу, справжнє шоу в інтернеті, як це все погано. Врешті-решт конкурс був оголошений повторно, і повторно ми знову отримали одного єдиного учасника. От такі прості наслідки всіх цих баталій. Разом з цим навколо орендних відносин з'явились великі фахівці, які почали розповідати про те, що в нас є непрозора система передачі в оренду, а ще гірша система якихось відкатів в орендних відносинах. І я отримав інформацію про те, що будівля Даугава має нелегальних орендарів. Сьогодні була проведена комісія в цій будівлі. Наталія Володимировна, у нас є результати опитування орендарів? Ми щось подібне виявили? Ні. Всі орендарі мають договори. Є такі орендарі, які займають більшу площу, ніж в договорі оренди? Немає. В перевірці приймали участь всі орендарі. Ваш сусід на законних підставах, ви знаєте, що в нього є договір? Є договір. Квадратура відповідає? Відповідає. Але оці вкиди відвертої брехні. Я хочу звернутися до тих, хто вводить в оману все місто. Перестаньте брехати людям. Правда, воно все одно вилізе і вона до вас повернеться. Своє невдоволення зовнішнім виглядом прибудинкових територій висловив Юрій Фомічев архітектурному відділу та закликав представників архітектури робити відповідні приписи та за потреби штрафувати керівників установ та підприємств, чиї прибудинкові території в неналежному стані. Галина Володимирівна, що у нас з відповідальністю тих, хто не утримує в належному стані територію біля своїх будівель? Я хочу почути, скільки осіб ми притягнули до відповідальності. Замітіть, відділу містобудування та архітектури не було притягнуто. Жодної.
Тобто в нас все класно. Ні, два порушника, матеріали були. Тобто на все місто, я вас правильно почув, два порушника. У всіх інших територія просто шикарна. Фасади нові і все супер. У нас претензій ні до кого нема. Тоді в мене до себе претензії. За те, що ми так працюємо. Я розумію, якщо б це було б там 1500 з початку року, я не пам'ятаю. Ви кажете, 5-7, не пам'ятаю, скільки притягнули. І за місяць в нас два порушника. А ну які це в нас два порушника? Порушення, ну, наприклад, тимчасова споруда, порушена благоустрій. І? Коли спеціалісти відділу, комісія з благоустрою виходить туди, там є продавець, на якому ми не маємо права складати адмінпротокол. Направляється припис власнику тимчасової споруди, який повинен певний термін прийти для складання протоколу. Та я не прийду ніколи. Так, у нас більш повноважень. Ну і що далі? Ні, почекайте, ну так не може бути. Можна. Навіщо ми тоді працюємо взагалі, якщо ми нічого зробити не можемо? Змініть своє відношення до Славутича. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. У мене майже щомісяця лежить на підписі заяви від підприємців. Продовжіть нам, будь ласка, термін оренди наших малих архітектурних форм. Жодної відмови за останні 3 роки я не пам'ятаю. З причини порушення благоустрою. Всі ідеальні. Все класно у нас. Та це жах біля цих ларьків пройти в Московському. Бур'ян по плече, ну покосили вже, зрозуміло, що мер нагнув всіх, покосили, а далі що? А далі що? Ви на поліцію направлені всі. Та всі повинні, окрім нас з вами, от всі кругом повинні. Архітектура нічого не повинна, працювати взагалі не повинна, а всі інші повинні. Наведіть з цим лад. Я хочу бачити, що ви працюєте і даєте результат. А далі в робочому порядку звітували представники комунальних підприємств. Директор управління житлово-комунальним господарством зазначив, що у Славутичі зріс запит на послугу повірки лічильників та зауважив, що це досить непогана ідея для власного бізнесу в місті. Директор житлово-комунального центру зауважив, що найближчим часом має змінитися вигляд платіжок та наголосив, що на жителів Добринінського та Чернігівського кварталів чекають нові дитячі майданчики. Директор Славутич Водоканал звітувався про аварійну ситуацію в Чернігівському та Єреванському кварталі та про причини, що вплинули на швидкість усунення цих проблем. По поривам на прошлой неділі був серйозний порив в Чернігівському кварталі, устранили. Сьогодні продовжуються аварійні роботи по Єреванському котеджу, тож проблемний порив. Проблемне, в общем, чому ще хотілося повернутися якраз таки к этим гаражным и прочим застройкам в охранных зонах. То есть есть проблемы у коттеджа, да, есть разрешение в Ереванском квартале, но по факту он не соответствует той схематике, под которой, в общем, получали разрешение на коттедж. Тепловые, понимаю, теплокамеры, горячее водоснабжение, частично холодное водоснабжение находится прямо под гаражом. Во время порыва устранить его было невозможно, в общем. Высекали кусок трубы, затягивали труба в трубу, делали тройник, и теперь третий и второй день мои сотрудники вручную копают людям огороды, в данный момент долбят стену, чтобы завести. Я понимаю, по закону гараж треба сносить. Да. Мешканцы это розуміють? Ну, у них разрешительные документы в порядке. У них чекай, схематично нарисовано. Система не відповідає разрешительным документам, питання до цих документов. Кто заангажований? Ильич, я ж... Кто подписал такую схему? Схема еще в 93-м году подписана, я так понимаю. Призвище? Да, Гурьев. Еще Гурьев подписывал эту схему. Очень, очень давно. Но в любом случае, наносить ущерб им не очень хотелось. И разумеется, уходить в судебные тяжмы. Люди должны понять, что в таких выпадках законы на их вводстве. Директор управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму зазначив, що найближчим часом на стежині здоров'я з'явиться нове спортивне обладнання. А директор агентства регіонального розвитку розповіла про новий фестиваль, що вже наступних вихідних чекає на славутичан. Загалом нарада тривала близько 2 годин. Час від часу міський голова зупинявся на ключових проблемах міста та давав доручення керівникам відповідних комунальних підприємств. Нагадаємо, що славутичани мають можливість переглянути хід апарат. Радних нарад, сесій та інших подій, що проходять у залі засідань Славутицької міської ради, у повному обсязі на сторінках мережі Facebook Славутицької міської ради.